На Закарпатті триває збір коштів для допомоги важкохворого Павлика Мотички. У дитини діагностували рідкісну генетичну хворобу. Наразі хлопчик продовжує лікування від спінально-м'язової атрофії – рідкісного генетичного захворювання, яке призводить до прогресивного розвитку слабкості м'язів та їх атрофії. Я хочу всім нагадати про нашого сонечка, про нашого маленького Павлика, який дуже справно бореться за своїм діагнозом спінально-м'язової атрофії. На жаль, нашу сім'ю спіткнула така проблема, як СМА, і ми ведемо збір на найдорожчі лікування в світі. Це препарат Золгесма, і він коштує понад 2 мільйони доларів. Для порятунку життя Павлика потрібно всього один укол, а родині необхідно зібрати суму в розмірі понад 2 мільйони доларів. Завдяки небайдужим людям і добрим серцям нам вже вдалося зібрати більше мільйонів доларів. Це 1 400 000. Ми вже пройшли великий шлях, і так як я наголошу на тому, що нам вдалося зібрати завдяки небайдужим людям і добрим серцям вже більше мільйона доларів, і нам залишилось зібрати ще 800 тисяч доларів. Якщо кожна людина долучиться, то збір ми можемо закрити вже за неділю. 7 грудня відбудеться акція «Один день для Павлика». Цього дня кожен небайдужий може подарувати свій дохід всього за один робочий день на порятунок малюка. Ми будемо кожному вдячні, хто долучиться 7 грудня до цієї акції, тому що кожен внесок важливий для нас, для порятунку нашого Павлика. Родина хлопчика вірить у його одужання та сподівається на краще. Адже шлях до рятівного препарату все коротший. Завдяки небайдужим людям зібрано вже більшу частину від необхідної суми. Рідні Павлика просять долучитися до збору невистачаючої суми і разом подарувати малюку життя.